Фармадол – таблетки від головного болю. Давай трохи перейдемо на міжнародну арену, звідти маємо важливі і, що головне, цікаві новини. Маємо звернення Олафа Шольца, канцлера Німеччини, під час виступу в Бундестазі. Він запевнив усіх із трибуни, що не вірить, наче президент Росії Владимир Путін готовий вести переговори про справедливий мир в Україні. От зацитую частину його повідомлення. Чи готовий взагалі Путін до переговорів про повернення цих принципів та справедливого миру? На цей момент ніщо не вказує на це. Не можна вести переговори з приставленою до скроні рушницею, хіба що про власну покору, заявив Шольц. Тим більш примітно, що президент України Володимир Зеленський представив пропозиції щодо міцного справедливого миру на саміті G20 у листопаді, додає канцлер Німеччини, і дуже тішить українців, принаймні, ось така зміна риторики, коли вже не намагається Путіну зберегти обличчя, коли не кажуть вже щось там про росіян, що їх треба ледь чи не рятувати. Так, але коли говорять, що спала їм оця полуда з очей, вони тепер розуміють, що ніякого мирного договору, ніяких там перемовин Путін насправді не хоче. Йому просто потрібна оперативна перерва у війні для того, аби трохи підзбирати різних запасів. Найцікавіше, що риторика помінялася з двох сторін, тому що 28 лютого Пісков, розмовляючи з представниками так званої преси в Росії, поскаржилася Софійка, що ні Шольц, ні Макрон не йдуть на контакт з Путіним. Ми пригадуємо, місяцями Макрон розповідав, що треба зберегти обличчя Росії, а місяцями розповідали в Кремлі, що вони не мають в планах, вони не мають часу розмовляти, як мінімум, з Макроном. А тепер от жаліється Пісков, що ну як же так, ну є такий Путін, такий величний керівник величної держави, а з ним не хоче говорити ні Шольц, ні Макрон. Ну ось бачимо, все перевернулося з ніг на голову.